Схоже, вранішні сподівання Ігоря Кондратюка зустріти в Дніпропетровську переможця п'ятого сезону залишилися в минулому. Вже понад годину і Ігор, і решта суддів хочуть одного – аби затяжна смуга суцільних невдач нарешті закінчилася. Говорила, говорила ти! Боже! Чо там сосиска редиска, да? Безглуздо! Мне не понравилось ваше выступление. Ромашка белая моя! Машка, ты родимая! Мне нема особливо, что комментировать, у меня голова разболелась чего-то. Я в шоке. Папа покер фейс. Папа покер фейс. Папа покер фейс. Я тебе маякую, перестань. У вас просто противный голос. Нет, нет, нет. Все вот это, один большой какой-то крест. Одним словом, не талановито. Від цього надокучливого звуку червоних кнопок вже памрочиться в голові. Це не ваша сцена. Я кажу ні. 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 Слав, скажи за мене. У тебе три ні. Іноді, чим глупіше, тим хуже. Зрештою, в Ігоря Кондратюка, який остаточно втратив надію побачити на сцені бодай когось талановитого, здали нерви. Піду туди, де все однозначно. А ви сидіть. Успокоїтельного. Оксана, виручай. Виручай, слухай, я вже не можу. А я не понимаю, що це було зараз. Коротше, я заморився, я прошу тебе виручити. Ну, піди посиди за мене. Що там каже? Ну, Оксана, реально, ну я трошки вже, ну, не знаю, я... Мене... Сам кому заговор. Ну, я тебе не заміню однозначно, просто там посиджу, щоб там... І в залі. І за лаштунками всі приголомшено спостерігають за цією несподіваною рокіровкою. Що случилось? А він встав і ушов. Здрасте. Прекрасно жюрі. Прекрасно жюрі. Влад Яма і Дідіччина. А найбільш розгубленим почувається ось цей чоловік. Мене звати Денис Зав'ялов. Я із міста Кривий Рог. Денис довго не наважувався піти на зустріч своїй мрії співати на великій сцені. І ось коли нарешті набрався сміливості і приїхав на «Україна має талант», втрапив у таку халепу. В любиме діло не пішов, тому що, ну, все-таки сім'я у мене більш така, сім'я шахтерів. Працював на центральному горнообробітельному комбінаті з електрогазосварщиком. Потім став начальником участка. Ну що, Іванець, як діла? Он пришел с высшим образованием, толковый, знающий чертежи, это, ну, специалист по всему. До него обращайся по любому вопросу, по быту, ну лучше. Мы гордимся, что он поет. И каждый говорит, у нас начальник поет. Здравствуйте. Игорь, меня зовут. Здравствуйте. Так, вы выступаете? Да. Ти знаєш, чому я тут? Ну. Я тобі скажу, чому. Я заморився вже сьогодні казати ні. Мені здаються всі безталанні. Чому ж я постарів за рік, чому ж у мене голова забилася X-фактором, я не знаю, який був от нещодавно. Слава Богу, я за тебе голосувати не буду, слава Богу, для мене. Від такої підтримки Ігоря Кондратюка Денис, схоже, втратив рештки віри у себе. Денис, а чого ти на нас не дивишся? Якось соромишся чи що?
Немножко волнения ощущаю. Денис, а как вам ведущие там практиканта взяли просто? Как? Молодец. Нормально? Нормально, да? Ну-ну. А что? Нет, должна спросить. Я тут не... Я первый раз тут, Антон. Я тоже, кстати. Что будете петь? Песню «Любовь, похожая на сон». Пожалуйста. Не, ну вы не хвалюете, дорогой? Да, конечно, конечно. Я в глаза твои, как в зеркало смотрю, отражение потерять свое боюсь. Не хочу, чтоб я лишь гостем был в сумраке ночей и в судьбе твоей. Я люблю тебя, как любят в жизни раз, словно солнца в мире не было до нас. От забот и мелких ссор я тебя увел, и ключи от счастья для тебя нашел, для тебя нашел. Любовь, похожая на сон, в сердце хрустальный перезвон. Твое волшебное люблю я тихим эхом повторю. Любовь, похожая на сон. Спасибо. Спасибо. Ой, а якщо так від мене, так я просто думаю, ну що таке? Ви такі сумні, такі класні учасники. Тобі повезло. Приходи почаще. Приходи почаще. Не, ну просто він чарівний, дивись. Денис, спасибо большое. Выступление было очень ярким. Вы ведь не профессионал, правда? Да. Работаю начальником участка, а просто, ну, петь — это как бы мое хобби. Состояние души. У вас прекрасная душа, должна я вам сказать. Спасибо. Влад. Денис, я вам больше скажу, это не просто состояние души, это то, что называется талант. Вы просто звезда. Спасибо большое. Не знаю, как вы, я точно, уверенно скажу да. Спасибо. Я присоединяюсь и говорю да. Спасибо. Я скажу вам так. Спасибо большое. У вас три да. Да! Четыре, как три. Четыре получилось. Спасибо большое. Слухай, ты куда-то мне не казать. Мы с Кривого сколько сегодня побольше народу, что я уже, я тебе кажу, у меня уже мозги трошки на бикрень. Молодец. Все, удачи. Счастливо. Классно. Можешь приходить, когда я тут, понимаешь, а не там.
Молодець, молодець, Оксана Марченко. Ой, клас. А що ви там робили стільки років? Взаперті. Ну, представляєш? Вообще, класно у вас тут, весело так. Фух. А мені сподобалось. Слухайте, я все розумію, я можу Кондратюка виручити в багатьох ситуаціях, але я думаю, що кожен повинен займатися своєю справою. Не обижайте его. Упустило? Упустило. Я тыплю.